Серйозну роботу провела група розвитку озброєння та військової техніки під керівництвом директора департаменту озброєння військової техніки Міністерства оборони України Башинського Романа Сергійовича. Затверджена державну цільову оборонну програму розвитку озброєння та військової техніки до 2020 року. Відповідно, постанову прийнято нашим урядом 30 березня 2016 року. Програму розроблено Міноборони на виконання рішення Ради нацбезпеки і оборони України, введено в дію указом президента України від 26 травня 2015 року. Прийняття проєкту постанови дозволить до кінця 2020 року задовольнити потребу Збройних сил України в комплексному переозброєнні новими та модернізованими зразками техніки. Також вперше в програмі розвитку ОВТ включені такі структури, як Національна гвардія, Держприкордонслужба. Розроблено проєкт постанови Кабміну про затвердження програми підвищення обороноздатності держави та забезпечення невідкладних потреб Збройних сил України на 2016 рік. Зараз ця програма знаходиться на погодженні зовнішньому в уряді. Користуючись нагодою, хочу повідомити, що протягом 2016 року на озброєння Збройних сил України тільки в 2016 році спочатку поставлено 4 зразка озброєння та військової техніки. Тобто перший квартал – 4 зразка.